Після скандалу на конкурсі краси обрали нову представницю від України. Попередню переможницю Вероніку Дідусенко дискваліфікували через розповсюдження неправдивої інформації. Конкурсантки мають бути незаміжніми та бездітними. Як з'ясувалося, Вероніка раніше була заміжньою, а нині намагалася приховати від усіх свого маленького сина. Я хочу вибачитися перед членами журі, перед усіма учасницями. Мені дуже шкода. Хочу вибачитися, що була не до кінця відвертою, що не дала можливості пізнати себе до кінця. Що не розповіла про те, що є сенсом мого життя. Це мій маленький син, якого я дуже люблю. 27 вересня національне журі переобрало переможницю. Після офіційної трансляції конкурсу Корону отримала Леоніла Гусь. Вона представлятиме Україну на конкурсі Міс світу світу-2018». Окрім міс Україна на конкурсі боролися ще за два титули: міс Україна, земля 2018 Отримала Анастасія Кривохижа з Київщини. Дівчина представить Україну 5 жовтня на конкурсі у Китаї. Міс Україна Інтернешнл 2018 стала Богдана Тарасік з Дніпропетровщини, яка поїде на змагання краси у Токіо 11 листопада. Ексклюзивна трансляція конкурсу відбулася 30 вересня на телеканалі 1+,1.